9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Активність окупантів знову підвищилася. Російські найманці накривали вогнем із заборонених Мінськими угодами артилерійських систем, мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Загалом напередодні зафіксували 10 ворожих обстрілів. На пунктах пропуску на Донбасі вкрай необхідна постійна присутність лікарів. За попередній рік на КПВВ Донеччини і Луганщини померли 27 людей, переважно літнього віку. На перетині лінії розмежування їм ставало зле, повідомив представник Офісу українського омбудсмена Павло Лисянський. Він зазначив, що протягом 2019-го бригади швидкої майже 300 разів виїжджали на такі виклики. Саме тому Офіс омбудсмена закликав місцеву владу забезпечити постійну роботу медиків на КПВВ. Тіла сотні загиблих внаслідок авіатрощі українського лайнера ідентифікували у Тегерані. Про це повідомив очільник тамтешньої прокуратури. Останки 30 жертв уже передали їхнім родинам. Тіла українців мають доправити на батьківщину до 19 січня. Нагадаю, 8 січня катастрофа літака МАУ в районі міста Паранд забрала життя 176 людей, із них 11 українці. Президент Ірану Гасан Роухані визнав, що в Боїнг влучили ракетою ненавмисно і пообіцяв притягнути винуватців до відповідальності. Верховна Рада напередодні схвалила заяву щодо відповідальності Тегерану за збиття українського Боїнга. У тексті документа парламентарі закликають Іран взяти на себе повну відповідальність за поцілення у пасажирський літак, а також виплатити всі компенсації. А світову спільноту підтримати Україну, щоб встановити усіх винних у трагедії. В Ірані тим часом затримали чоловіка, який зняв відео, як в український Боїнг над Тегераном влучає ракета. Його звинувачують у заподіяні шкоди національній безпеці країни. Водночас журналіст Наріман Гаріб, який першим оприлюднив ці кадри, заявив, затриманий не має жодного стосунку до відео. Мовляв, людина, яка це насправді зробила в безпеці, а це ще одна брехня іранської влади. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному в убивстві Аміни Окуєвої. Ігорю Редькіну його заарештували на 2 місяці без можливості внести заставу. Нагадаю, 30 жовтня 2017 року біля селища Глеваха на Київщині від пострілів з автомата загинула Аміна Окуєва і був поранений її чоловік Адам Осмаєв. Слідчі дії у справі тривають. За даними поліції, до групи нападників входило 7 осіб. Декого затримали торік у вересні. Замовників досі не встановили. Розколи на завдовжки 500 метрів. В Очакові стався найбільший за півстоліття зсув ґрунту. Влада райцентру про таке знає, але розв'язати проблему не може. Більше про надзвичайну ситуацію розповість Марина Михайловська. Моментально посунула земля по всьому цьому, по всій лінії. Узбіччя, отак от прямо раз, воно і посунулося. Солдати саме несли варту, коли на світанку стався сильний сув. Бачили, як відколовся великий шмат кручі та сповз разом із парканом і військовими окопами. Звідси до турбаз рукою подати, а от військова частина опинилася в епіцентрі. Дорога йшла прямо на берег. От вона так сіла, що вон лестниця, яка, виходить, висить в повітрі. Це настільки сильне вивоплення. Суви в містечку на морському узбережжі – не рідкість, але в цьому районі таке сталося вперше. Чому – чиновники лише гадають. Схил був терасований, берег – пологий. Останнім часом в Очакові не спостерігалося жодних небезпечних сейсмічних явищ. Угроза є з двом зданням, може бути, тому що подвіжка ґрунта продовжується. Ці прорізи – це теж попадання води, вологи, а глина у нас – ґрунти другої просадочності. Тип ґрунтів, який при попаданні вологи починається, де ті розвали. Тиск на ґрунт був настільки сильний, що подекуди на березі утворилися цілі острови піску. Висота обриву близько 30 метрів. Територія під ним досі не огороджена і доступна для відчайдухів. Це дикий пляж, де влітку відпочиває та засмагає безліч людей. Взимку тут люблять прогулюватися місцеві. Під час суву дивом ніхто не постраждав. Зараз перший раз ми так побачили. Ну потрошки, може, десь і було, а то так перший раз таке. Так воно дійде і до Очакова дійде. Треба, щоб щось робили, виділяти средства якісь, щоб допомагала держава. Та, власне, робити місцева влада нічого й не може. На відновлення потрібні мільйони, а їх в Очакова немає. Як і фахівців, які могли би з'ясувати, чому стався сув та як укріпити берег. Тож місцева влада сподівається на допомогу держави і на те, що інцидент не зіпсує наступний курортний сезон. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область.
У Дніпрі чоловік облив безхатька спиртом і підпалив. Той помер на місці. Інцидент зафіксували камери відеоспостереження. Поліцейські затримали 26-річного палія. Як з'ясувалося, злочин він скоїв після того, як випивали із потерпілим. На місці події правоохоронці знайшли 8 порожніх пляшок спиртової настоянки «Глоду». Палію за умисне вбивство загрожує до 15 років тюрми. За що вас задержали поліцейські? За те, що я спалив чоловіка. А ви це зробили? Да. А як все произошло, скажіть? Я толком не пам'ятаю, тому що я п'яний був. Ви його чим-то обливали, чи що? Да, боярышником. А зачем ви його обливали боярышником? Я сам цього не можу зрозуміти далі. Ну, там декілька осіб, які проходили і знаходились саме під час цього підпалу поряд із потерпілим. Будемо встановлювати їх особи для того, щоб з ними поспілкуватися. Поліції відкрито кримінальне провадження за фактом ненадання особі допомоги у разі, якщо вона опинилась у ситуації, коли її житті загрожує небезпека. Колишньому начальникові Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Одеській області Віктору Федорчаку повідомили про підозру. ДБР звинувачує його у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвело до 4 масштабних пожеж у дитячому таборі «Вікторія», в обласній психіатричній лікарні, в готелі «Токіо Стар» та в коледжі. Загалом, внаслідок цих трагедій загинули 36 людей. Якщо провину Федорчака доведуть, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Понад 1500 школярів не вийшли на навчання після канікул у Вишневому під Києвом. Їхні батьки оголосили протест. Людей обурює, що діти змушені вчитися у старому приміщенні, де учнів більше за норму в 5, хоча поруч новенький корпус, який вже 2 роки як збудували. Хто і чому затягує з відкриттям, з'ясувала Ольга Клюєва. Старий корпус школи, побудований у 60-ті роки і розрахований на 340 учнів, щодня приймає понад 1500 дітей. Навчання в 3 зміни. Взимку частина дітей йде до школи, коли сонце вже сідає. Второй урок уже начинает темнеть. 7:30 заканчиваем и идем домой. Я не могу уже делать уроки нормально, я хочу спать. Під клас віддали навіть директорський кабінет, але школа не гумова. Непристосовані класні кімнати, порушення санітарних норм. Щоб достоятися в черзі до вбиральні, перерви не вистачає. У нас дуже коротка перерва, і ми не можемо встигнути в туалет сходити. Понад 5 років батьки боролися за початок будівництва нового корпусу. Влаштовували акції протесту і навіть дороги перекривали. І нову школу таки звели, але тепер інша біда. Вже 2-й рік навчальний корпус не можуть ввести в експлуатацію. Нам обіцяли, що 13 січня після канікул ми вже вийдемо навчатися в цю школу. Але так сталося, що 8 січня ми зателефонували в область і нам сказали, що навіть ще не подали документи до ДАБІ. Тому нас це обурило, і ми вирішили, що ми будемо страйкувати, дітей не пустимо до старої школи, але терпіння наше вже закінчилося. У новому приміщенні майже все готово. Батареї теплі, світло підведено, водопостачання працює. Навіть парти, локери та обладнання для спортзалу завезли. Втім, попри обіцянки відкритися після канікул, дітей у нові класи досі не пускають. Підрядник запевняє, що може відкрити новий просторий корпус хоч завтра. Але все гальмує паперовий бар'єр. Документи на отримання сертифікату департамент здав уже. Тобто процес ввода в експлуатацію цього об'єкта вже пішов. Тобто ми практично всі роботи виконали. Зараз ходимо просто, моємо, підкрашуємо, підбілюємо. Фактично школа готова. Обурені батьки, які стомилися роками чекати, не пустили дітей до школи і влаштували незвичну акцію з вимогою дозволити навчання в новому корпусі. Ми хочемо, щоб діти, скажімо, нащедрували на школу, щедрувати, колядувати на совість чиновникам, на відкриття школи. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Посадовці пообіцяли відкрити новий корпус вже у лютому. Наразі до приміщення завозять обладнання для кабінетів фізики та хімії. Ольга Клюєва, Вячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». У приміщенні столичної лікарні на маленьку дитину упали двері. У хлопчика перелом стегна, тож його ушпиталили, а мама постраждалого звернулася зі скаргою до поліції. Через інцидент правоохоронці розпочали перевірку, щоб з'ясувати усі обставини. У Нікополі на Дніпропетровщині викрили нарколабораторію. Її влаштували 2 містян просто у себе вдома. Крім психотропів і обладнання для їхнього виготовлення, поліцейські вилучили саморобну зброю, понад 500 набоїв і корпус гранати. Усе направили на експертизу. Наркоділкам загрожує до 7 років загратування.
До злочинної діяльності причетні два раніше засуджені місцеві мешканці 1975 та 1978 років народження. Під час слідчих дій поліцейські вилучили близько 500 грамів метадону, 3 кілограми марихуани, майже 100 грамів метамфетаміну, прекурсори, інші речовини та обладнання для виготовлення наркотичних засобів та психотропів. Садівник Валерій Прокоф'єв із Миколаєва цілий рік вирощує екзотичні фрукти, навіть назви яких дивина для українців. Гуава, пітахая, маракуя та багато інших. Таке незвичне захоплення зробило чоловіка відомим на все місто. Деякі секрети екзотичного садівництва і нам вдалося вивідати. Підрізати, підкопати, полити. Роботи в теплиці щодня вдосталь. Тут у Валерія десятки рослин. В катках, горщиках та склянках. І всі екзотичні. Лимон пандероза, пасіфлора, ананас, пітахая. А почалося все 15 років тому. Чоловік занедужав і знайшов розраду в садівництві. Спершу спробував виростити інжир і гранат. Рослини прижилися і дали плоди, тож експерименти чоловік продовжив. Підшукував насіння та саджанці, де тільки міг. Дещо дарували знайомі. Інтересно, виростіть, подивіться, що вийде. І можна ли це ли вирощувати? Іскав літературу, потім з'явився інтернет. Зараз там куча груп любителів екзотики. Там зараз черпаю інформацію. Для своїх улюбленців Валерій власноруч побудував теплицю. Тут рослини зимують, а в теплі пори року добре виживають і в кліматичних умовах півдня України. Єдине, чого справді потребує такий сад – це рясного поливу. За таких умов врожаї можуть бути частими і багатими на плоди. Кілька років тому я на одному дереві добився 7 урожаїв. Так як вона плодоносить на прирості цього року, просто поочередно отрізав веточки. Садівник переконаний, в Україні можна виростити будь-який екзотичний фрукт. Навіть на підвіконні. Головний секрет успіху – любити свою справу. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Київ спорядить 20 військових на підтримку місії НАТО в Іраку. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції України Дмитро Кулеба після зустрічі з заступником генсека Альянсу Джоном Манзою. Армійців планують направити до Іраку. Щойно місія блоку відновить там роботу. Інструктори НАТО тимчасово зупинили навчання іракських військових після убивства іранського генерала Касема Сулеймані на початку січня. Комітет із розвідки Палати представників США оприлюднив нові докази у справі щодо імпічменту президента Трампа. Йдеться про СМС-повідомлення, імейли та документи, які Конгресу передав бізнесмен Лев Парнас. Вони підтверджують, особистий адвокат очільника штатів Руді Джуліані активно підштовхував українську владу до розслідування щодо Джо Байдена, політичного суперника Трампа на майбутніх виборах. Нагадаю, Палата представників уже затвердила 2 статті обвинувачень главі Білого Дому. Це зловживання владою та перешкоджання роботі Конгресу. Сьогодні там голосуватимуть, щоб їх офіційно передали для розгляду у Сенат. В американській школі знову стрілянина. Цього разу у місті Бель-Ейр, штат Техас. Від поранень загинув 16-річний учень. Нападник втік. За кілька годин його та ще одного підозрюваного затримала поліція. Для пошуків стрільця правоохоронці скористалися безпілотником. Триває слідство, що спричинило конфлікт між школярами, наразі не повідомляють. У Каліфорнії пасажирський літак скинув реактивне пальне над житловими кварталами, зокрема над кількома школами. Діти та дорослі скаржилися на запах у повітрі, який, за їхніми словами, роз'їдав очі. Постраждалим надали медичну допомогу. Лайнер прямував із Лос-Анджелеса до Шанхая. В авіакомпанії кажуть, він був змушений скинути пальне внаслідок аварійної ситуації на борту. Імпровізовану лікарню для коал облаштували на австралійському острові Кенгуру. Там виходжують тварин, які постраждали від нищівних пожеж. Як лікують погорільців і куди направлятимуть потому, розповість Анна Філь. Це коала номер 64. Без імені, бо усіх пацієнтів, які прибувають до цього шпиталю, назвати не встигають. Промиємо фізрозчином, потім намастимо маззю і за тиждень загоїться.
Цього хворого привезли кілька днів тому з опіками кінцівок. На щастя, не смертельними. Під анестезією тварину оглядають ветеринари. Кажуть, ведмедик швидко йде на одужання, та нові постраждалі прибувають щодня. Ми працюватимемо тут щонайменше місяць-півтора. Саме стільки часу потрібно, щоб вилікувати нинішніх пацієнтів. Утім, пожежі тривають, тому, вочевидь, потерпілих буде ще більше. Вогонь винищив половину території острова Кенгуру. Раніше він славився своєю незайманою природою і слугував домівкою для 46 тисяч коал. За підрахунками ветеринарів, нині залишилося близько 9 тисяч. І вони потребують особливо ретельної охорони. Популяція коал на острові Кенгуру унікальна. Головне, що тутешні тварини не є переносниками хламидіозу – інфекційної хвороби, яка для коал може бути смертельною. Тим особам, які полишили острів, назад повертатися вже не можна. Тому нам не вдається завести сюди коал, щоб відновити популяцію. Ще одна проблема – куди повертати тих, хто вже одужав. Працівники місцевого заповідника кажуть, найімовірніше доведеться споруджувати для коал вольєри і привозити корм. Шкода від пожеж катастрофічна. 90% лісів винищив вогонь, тож тепер коалам просто немає де жити. Австралійські пожежі вирують уже півроку. Вогонь забрав 28 людських життів. Скільки тварин загинуло, точно порахувати неможливо. Екологи називають приблизну цифру – мільярд савців, птахів і рептилій. Серед них – тисячі коал. Австралійці навіть створили петицію. Закликають переселити сумчастих ведмедиків до Нової Зеландії, подалі від вогню. Та фахівці кажуть, палає здебільшого на півдні, а до популяції Північної Австралії стихія поки що не дісталася. Уряд виділив 35 мільйонів доларів, щоб лікувати погорільців і насаджувати нові ліси. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Півтисячі скелелазів підкорювали замерзлі водоспади у французьких Альпах. У комуні Егіль провели щорічні змагання з льодолазіння. Це різновид альпінізму, коли спортсмени підкорюють круті крижані схили за допомогою спеціального спорядження – кішок і кригорубів. На чемпіонат до Франції прибули учасники з 17 країн. Влаштовують екстремальні перегони вже 30-й рік поспіль. Усі учасники – досвідчені альпіністи, але деякі тренувалися лише на скелях або взагалі в приміщенні. З кригою мають справу вперше, тож їм доводиться підлаштовувати інструменти і адаптуватися до холоду, бо руки і ноги добряче мерзнуть. Це дуже незвичний досвід – підійматися на гору по природній кризі. Треба звикнути до такої поверхні, це вам не камінь. Спершу лячно, але на вершині відчуття неймовірні. На крилах крізь небесні ворота. Двоє французьких каскадерів пролетіли на реактивних двигунах через печеру у горі Тяньмень. Це диво природи, розташоване в одноіменному національному парку в Центральному Китаї. Його вважають одним із символів країни. Відчайдухи виконали трюки ще в листопаді, але відео викликали лише тепер. Летіли на швидкості майже 400 кілометрів за годину. Небесні ворота немалі, 57 метрів завширшки і 60 заввишки, проте втрапити точно в отвір виявилося нелегко. Трохи страшнувато, бо здалеку печера виглядає крихітною, а коли наближаєшся до неї на величезній швидкості, один неточний рух і ризикуєш врізатися в скелю. Але нам усе вдалося, тож це величезне досягнення для нас. Підкорити небесні ворота – наша давня мрія. Наш друг Джеб Корлі вже зробив це кілька років тому. Але удвох через печеру ще ніхто не пролітав. Балакуча Тесла. Ілон Маск анонсував випуск електрокарів, які зможуть говорити. Засновник компанії опублікував у соцмережах ролик, на якому автомобіль, проїжджаючи повз людину, видає фразу «Не стій там за стовпом, застрибуй». Певно, машина обладнана динаміками, які мають попереджати пішоходів про своє наближення. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випускового півдні. На мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.